І до інших тем. У центральній частині міста розпочався ремонт внутрішньодворових доріг. Так, новенький асфальт найближчими днями укладуть на вулиці Горького біля будинків 35 та 37. На вулиці Горького біля будинків номер 35 та 37 ремонтують внутрішньодворову дорогу. Як згадує місцева жителька Ірина Михайлівна, тут хоча і саме центр міста, але новий асфальт укладали дуже давно. Я живу с 56-го года здесь. Почти не делалось. Ну, знаешь как, так, чуть-чуть, да и все. А это уже капитально. Молодцы. Нагадаємо, у 2018 році з місцевого бюджету на ремонти внутрішньодворових доріг виділили майже 6 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж у минулому році. Долгое время, несмотря на то, что это центр, долгое время здесь были ямы, плохая дорога. Даже вот общаясь с нашими жителями этих домов, такси даже не хотело сюда заезжать, потому что очень плохо было. Ямы были. Сейчас все привели в надлежащий вид. Жители и мы, комитет микрорайона, благодарим в первую очередь руководство нашего города, депутатский корпус. Большое огромное спасибо, что уделяют внимание нашим придомовим територіям. На сьогодні вже закінчили ремонти внутрішньодворових доріг у багатьох мікрорайонах Бердянська. Після проходження всіх необхідних юридичних процедур підрядник розпочав реконструкцію асфальтного полотна і біля будинків на вулиці Горького. Огромное спасибо за хорошую дорогу. Дай Боже, щоб вона була хороша. Ну да. Самое главное, чтобы они качественно сделали, и огромное спасибо. Самое главное, что у нас теперь красота. Всем на славу.